Друзі, вітаю вас на моїй кухні. Якщо ви любите смачну домашню випічку, цей рецепт точно для вас. Сьогодні покажу, як я готую хачапурі по-мегрельськи, один з найсирніших і найапетитніших варіантів. Ніяких складних інгредієнтів, тільки гарний настрій, трохи часу і багато сиру. Рецепт простий, а результат справжня смакота, яку хочеться готувати знову і знову. Виходить рум'яно, ароматно і дуже по-домашньому. Обов'язково збережіть цей чудовий рецепт, приготуйте і порадуйте близьких домашньою випічкою. Підготувала продукти, які мені знадобляться. Перелік ви бачите на екрані, а також залишу під відео. Отже, починаю замішувати тісто, беру дріжджі, в мене свіжі, далі цукор, тепле молочко, 3 ложечки столові борошна, в мене просіяне. Все це перемішую і буквально на хвилинку залишаю, дивлюся, чи запрацювали дріжджі, і далі замішую тісто, сіль, рослинна олія і решту борошна трохи залишаю для роботи з тістом. Все це перемішую і далі руками, спочатку в мисочці, і потім перейду на стіл і буду замішувати ось таке м'якеньке, еластичне, дуже гарне тісто для цих хачапурі. Припиляю стіл борошном і викладаю вже тісто, воно дуже м'якеньке, ось подивіться, яке дуже еластичне, гарне. І буквально 3-4 хвилинки замішую і тепер вкладаю у мисочку, змащену рослинною олією, і ставлю у тепле місце десь на годинку. Дивіться по стану тіста, це може зайняти трохи менше або більше часу. Тісто повинне збільшитися десь у 2 рази. Ну і тим часом, поки тісто підіймається, підготую начинку. У мене 2 види сиру, це твердий український і ось такий сулугуні, м'якенький, дуже ароматний. По солі, дивіться, також в мене достатньо солоний сир, тому я не додаю сіль. Ви пробуйте, якщо потрібно, то додайте трохи солі. Невелику кількість сиру відклала для того, щоб зверху посипати вже сформовані хачапурі. Також чесничок додаю, ви дивіться також. Якщо не подобається чесничок, можна не додавати. І, до речі, хто любить, можна додати трохи зелені, я іноді додаю, мені також подобається. Ну і додаю шматочок масла вершкового, все перемішую і роблю кульки ось такі 2 на 2 хачапурі. І тим часом в мене пройшло вже хвилин 50, ось так тісто піднялося дуже добре, таке гарне, волокнисте, м'якеньке. Ну і тепер його ось так обминаю трохи і розділю на 2 приблизно однакові частинки і буду вже формувати кульки ось такі, покладу їх хвилин на 15 під плівочку і накрию рушничком і почекаю, щоб трохи вони відпочили. Тісто так буде набагато краще піддаватися розкатці. Ну і ось так от розкачую, десь приблизно сантиметрів на 25 по діаметру. І ось, друзі, дивіться, вкладаю оцю кульку сирну і ось так загортаю тістом, роблю такий мішечок, дуже добре треба його скріпити. Як бачите, друзі, нічого складного, все максимально просто і швидко. І зараз уже можна увімкнути духовку десь на 230-240 градусів. Достатньо висока потрібна температура. І роблю так само з другим шматочком тіста, також загортаю, заліпляю ось так от добре
сирну кульку. І тепер, дивіться, друзі, тут не треба поспішати. Ось так поступово притискаю оцей млинець так званий і розподіляю всередині тіста сир, щоб він рівномірно там всередині розподілився. І вже тепер розкачую качалочкою до такого стану, десь приблизно товщиною 3-4 міліметри. І вже беру деко, перекладаю застелене деко в мене пергаментом. Обов'язково треба зробити ось такий отвір всередині. І тепер беру половинку того сиру, який я відкладала, розподіляю на поверхні хачапурі і ставлю у духовку. Дивіться, по своїй я випікаю десь приблизно 25 хвилин. Ну ось і перший красень мій готовий. Треба змастити його шматочком масла вершкового. І далі ставлю другий і також все готово вже. Також змащую вершковим маслом і нарешті можна куштувати. Що ж, друзі, подивіться на цю красу, який він м'якенький, трохи гаряченький ще, але розріжу і зараз подивимося, який він пухкий, багато сиру. Ну це просто справжня смакота. Він саме такий, яким і має бути. Золотистий, зі смачною рум'яною скоринкою, а всередині соковитий, з легкою чесниковою ноткою і щедро наповнений сиром. Обов'язково спробуйте приготувати і порадувати близьких смачною випічкою. До речі, на каналі є ще багато цікавих і смачних страв. Дивіться і готуємо разом. Ну а я чекаю на ваші вподобайки, підписки і коментарі. Миру, всього найкращого вам, друзі. До зустрічі!